шановні журналісти, хочу повідомити, що сьогодні група депутатів від Народного фронту звернулася депутатським зверненням до керівництва Державної фіскальної служби з вимогою проінформувати про стан виконання закону про очищення банків. Як повідомляють окремі громадські активісти, на жаль, окремі особи, які мали бути звільнені відповідно до закону про очищення влади і бути люстровані, продовжують працювати на посадах в органах Державної фіскальної служби. Відповідно, сьогоднішнє наше звернення до керівництва ДФС просте і однозначне. Надати вичерпну інформацію про всіх осіб, які за законом мали бути люстровані, і проінформувати, які з цих осіб, якщо звільнені, то коли і на якій підставі. Якщо продовжують працювати, то, знову ж таки, на яких посадах і чим саме зумовлено те, що вони не до сих пір не звільнені. Крім того, в нашому зверненні ми акцентували на низці прізвищ, які мали бути люстровані, і за попередню інформацію вони продовжують працювати в органах Державної фіскальної служби. Сьогодні звернулися до тимчасово виконуючого обов'язки з таким зверненням для того, щоб нам надали інформацію, яким чином власне виконується зараз закон, яким передбачено люструвати всіх тих, хто працював за злочинного режиму. І за результатами розгляду нашого звернення, все ж таки, якщо ті елементи закону, що не виконуються, вони будуть виконані, і ті люди, які працювали за злочинного режиму, і які частково винні у тих подіях, які відбувалися на Майдані, вони будуть все ж таки покарані, вони звільняться з цих робочих місць і звільнять ці місця для молодих спеціалістів, молодих професіоналів. На жаль, ситуація зараз складається така, що вони або перебувають на цих посадах, яких і перебували до цього, до прийняття цього закону, або вони були переведені внутрі системи, вони переводяться з однієї посади, наприклад, керівника департаменту чи відділу, в інший департамент чи відділ, і тим самим намагаються приховати своє відношення до закону про люстрацію. Ми безпосередньо сьогодні прийшли з такою контрольною депутатською перевіркою, тому що є факти, що вони отримують довідки учасників АТО, де, перебуваючи один день в зоні антитерористичної операції, він вже не підпадає під закон про люстрацію. Такі випадки недопустимі, систему потрібно очистити. Буде також, якщо виявляться такі факти, що людина там не перебувала, але має відповідне посвідчення, також будемо реагувати до Генеральної прокуратури, щоб відкривалися відповідні кримінальні провадження.